надзвичайний архітектурний ансамбль поряд із старим, який тепер увесь займав володар. У день перенесення страху до нової шикарної будівлі дали салют зі 101 гармати. Той день був названий Днем Державного Страху і став головним офіційним святом країни. З плином часу сама собою склалася хитромудра державна ідеологія без винятку сфер.
і особливо для її володаря, якому було напророковано володарювати 40-40 літ. Володар був дуже задоволений і призначив астролога президентом Академії паранаук, яка того року була заснована. Першою працею Академії це вимагало від верховної влади радикальних заходів. До провінції Страхпут виїхав володар Страхолюд XII з великим військовим підрозділом. Він також узяв із собою Страх. Страх везли на пишно прикрашеній колісниці, в яку було запряжено 12 чорних коней під золотими накидками. І після того, як бунтівників оточило військо і перед них винесли Страх, почали потрохи